комісією було прийнято рішення головам райдержадміністрації, міським головам міст обласного значення, головам об'єднаних територіальних громад, керівникам суб'єктів господарювання, ми рекомендували комісії обмежити доступ до центрів обслуговування клієнтів, надавачів комунальних послуг та центрів надання адміністративних послуг, максимально перевести обслуговування клієнтів в онлайн-режим. Також рекомендували обмежити роботу закладів громадського харчування та торгівельно-розважальних центрів. Це не стосується аптек, автомобільних заправочних станцій та продуктових торговельних закладів. Також рекомендовано обмежити пересування населення на адміністративних територіях, запровадити дистанційний режим роботи працівників, переглянути режим роботи громадського транспорту та обмежити дозволені збори людей у групах до 10 осіб. Прийнято рішення про забезпечення здійснення виробничого лабораторного контролю за якістю питної води, централізованих джерел водопостачання, погодити графіки відбору проб та показники, за якими здійснюється дослідження з територіальними органами Держпродслужби. Також забезпечити запаси засобів для очистки дезінфекції води та на випадок аварійних ситуацій, визначити резервні джерела водопостачання, способи та технічні можливості доставки питної води населенню.